Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія «Віло Україна». Зараз літо, працюють кондиціонери і часто постає питання відведення конденсату від внутрішніх блоків кондиціонерів. В компанії «Віло Україна», в компанії «Віло» є дуже цікаве рішення, хочу про це зараз вам розказати. Це серія насосів «Плавіс». У мене в руках модель 13, є модель 11, 13 і 15, в залежності від об'єму, власне, приємного резервуару відрізняються ці моделі. Це 13-та модель, напевно, найбільш поширена. Цікава модель. На коробці ви бачите показані параметри насосу, зовнішній вигляд, як він влаштований. Цей насос дає, перекачує 200 літрів на годину з напором 3 метри. Не з половиною, 3 метри. Це середина робочої характеристики. Маленька, але дуже важлива деталь. Написано «Made in Germany». Я цьому вірю. Отже, що в коробці? В коробці інструкція, ну, те, що рідко хто читає, але я прочитав, тому розкажу вам. Що ми бачимо? Ми бачимо шланг напірний 1,5 метра, кріплення для насоса, щоб можна було розмістити його на стіні. І, власне, сам насос у мене в руках. Красива коробка з дуже приємного білого пластику, знаєте, зроблено десь в стилі, як робиться от кухонна техніка, пральні машини, от дуже приємна на дотик, на якість. Зверху ми бачимо два отвори для підведення конденсату, напірний патрубок, ви бачите, штекер 220 В для під'єднання, і також у нас є ще сигнальний кабель для того, щоб вивести сигнал про аварію, про перелив на пульт диспетчеру, охороні, ну, будь-куди завгодно. На зворотній стороні ми бачимо відповідне кріплення для того, щоб розмістити це обладнання було на стіні. Що цікавого всередині цього насосу? Давайте подивимося. Я відкриваю це обладнання. Зверніть увагу, власне, це насос, сам насос. Маленький, лише 20 Вт, насос тихий, його можна розміщувати в приміщенні, де працюють люди. Він аж ніяк не буде непокоїти людей. Що хотів би ще сказати, два електрода нижні, да? Електрод верхній, тобто у нас працює в цьому діапазоні насос, і електрод контрольний, який фіксує перелив, несправність, який видає сигнал і звукову сигналізацію про те, що є якась несправність в цьому насосі. Що цікаво, зверніть увагу, як зроблена коробка, я можу розмістити цей насос з потрібним мені, власне, розташуванням, ви бачите, або таким чином, або я можу розмістити ось таким чином для зручності підведення і відведення конденсату. Тобто можна різні варіанти використовувати, незалежно від того, як то нам то зручніше, може це безпосередньо зробити на об'єкті, відкривши коробку, закривши і так далі. Так що, отака цікава, приємна річ. Хочу звернути увагу, що є модель 11, є модель 13, власне, яку ми з вами роздивилися, є модель 15, яка має більший розмір коробки, власне, приємного резервуару і більше отворів для під'єднання. І в комплекті до 15-ї моделі також іде гранулят для нейтралізації конденсату. От таким чином. Це «Плавіс», зроблено в Німеччині. Обирайте найкраще.